Цистерну нелегального спирту затримали нещодавно черкаські податкові міліціонери. Вантажівку, яка його перевозила, зупинили поблизу Сміли на автошляху Київ-Дніпропетровськ. 10-метрова металева цистерна була ретельно замаскована в напівпричепі за заслінкою з двох ящиків зі склотарою. У супровідних документах зазначалося, що вантажівка перевозила 60 тисяч скляних пляшок з Білої церкви до Дніпропетровська. Натомість виявилося, що автомобіль перевозив 35 тонн етилового спирту невідомого походження на суму 1 600 000 гривень. Цього вистачило б, щоб виготовити більше 170 тисяч півлітрових пляшок горілки. За фактом транспортування незаконно виготовленого спирту порушили кримінальну справу.